Доброго дня, доброго вечора усім. Сьогодні поговоримо про Мексику, продовжуємо говорити про Мексику, а особливо сьогодні ми поговоримо про Масатлан. Масатлан вважається перлиною Тихого океану. Тож, як ви здогадуєтеся, Масатлан знаходиться біля Тихого океану. До речі, сьогодні у нас буде спеціальний гість. Давайте я вас познайомлю. Отож, сьогодні в гостях у нас буде Валерія Лізарага Бельтран. Так. Валерія – це її ім'я, а Лізарага і Бельтран – це її прізвище. Ви запитаєте, чому два прізвища? Це досить така важлива традиція в Мексиці, коли дитина народжується, вона отримує одне прізвище від батька, а друге прізвище від матері. Ось чому Валерія має два прізвища. Але, я думаю, вона не буде заперечувати, якщо ви будете її називати Валерією. Давайте я вас ближче познайомлю з Валерією. У мене є декілька речей, які я б хотіла вам розказати про Валерію. Валерія народилася в Масатлані, отож, так, ми знаходимося в даний момент в Масатлані, штаті Сіналоа, яка знаходиться в Мексиці. Їй вже 21 рік. Також я би хотіла зацитувати її. Що саме вона говорить про Масатлан? Отож, вона каже, я б ніколи не переїхала з Масатлану, тільки тому, що заходи сонця і спокій, яким дихають у порту, не мають собі рівних. Сьогодні вона вам розкаже, що саме вразило її серце і продовжує вражувати. Валерія також обожнює проводити час на пляжі, так як Масатлан знаходиться біля пляжу, тобто до пляжу дуже близько. Також вона любить пити каву. Ви вже знаєте, що напиток кава походить із Мексики. І також Валерія займається спортом. Мабуть, пізніше ви можете докладніше запитатися, яким саме спортом займається Валерія. Гаразд? Ось, а ще я хотіла вам сказати, що Валерія є моєю студенткою. Вона є одна з найкращих студенток, але також вже має деякий досвід викладання. Що вона говорить про себе як студента і вчителя? Вона каже, моя мама була вчителем англійської мови, а зараз я вчуся на спеціальності вчителя. Я вже більше 5 років працюю з дітьми, і мені це дуже подобається. Вона говорить, що діти вкрали її серце. Отож, давайте ми ближче познайомимося з Валерією. Але перед тим, як ми познайомимося з нею, я б хотіла вам сказати, що ми з Валерією підготували один сюрприз для вас. І в кінці уроку ми вас познайомимо з одною з мексиканських іграшок. Ось так вона виглядає, але ми вам покажемо, як можна зробити цю іграшку в домашніх умовах. Вона називається кубок балеро. До речі, ви вже знаєте, що в Мексиці ми розмовляємо іспанською мовою, це є національна мова Мексики, але сьогодні урок вона буде проводити на англійській мові. Я трішки вам, мабуть, допоможу зрозуміти, якщо будуть запитання, можете піднімати ручку. Отож, запрошуємо Валерію. Okay, so I have just presented to you. You can start with your presentation. So welcome. If you need help, I'm here. Thank you. Can you hear me well? Yes. May I share my screen then? Here it is. Well, as teacher Lana mentioned, my name is Valeria. I'm from Mexico. I was born and raised here in Mazatlan. Let me show you a picture that I like a lot. Here it is. I love this picture. These are the 3 islands. Each one has a different name, but I always forget. But we have a legend around them, so maybe I can come back another day and tell you some legends and stories about my city. First, I want to talk about
one of my favorite places. Well, you're gonna hear this a lot, okay? I love them all, but this one is on my top on my top three. This one is the Lighthouse here in Mexico. Well, in Spanish, we call it El Faro. El Faro. That means lighthouse in Spanish. And this one is the highest natural lighthouse in the world. It's on top of a hill that it's called Cerro del Crestón. And you have to take a 1K walk up this hill. I don't know if you can see my mouse, but you have to take this walk. Yes. And then Mhm. here you get to a stair. So you have to climb up 336 steps to get to the top. And at the top, they recently, like I think 3 or 4 years ago, they opened this blast lookout. It may look scary because it's hanging out like from here. It's hanging out the hill. It may look scary, but the view is awesome. I love it. I love it. I really love it. It looks like the sky is touching the sea, so it looks amazing. I hope someday you can come here and get to enjoy that view. Next, we have Mazatlan's boardwalk. This is the longest boardwalk in Mexico and the second longest of the world. So you can imagine how long it is. It starts from El Cerro del Crestón, where the Faro is located, and ends on the Zona Dorada or the Golden Zone, where the different hotels are located. And the length of the boardwalk in Spanish is called malecón. Okay, malecón and faro. We have learned 2 new words in Spanish. The length of the boardwalk is 21K or 13.4 miles. So it's a half a marathon. There's people that run it twice a day. Can you imagine running a marathon daily? People are crazy. But this boardwalk is always filled with people taking walks, enjoying the sunsets. There are many little shops around it, cafes, and there's always people doing exercise. I like going there because you can enjoy the sunset and still getting a workout. You can go walking, take your bike, and even skates or your rollerblades and all of that. And the boardwalk is home of Mazatlan's International Carnival Parade. So here I added a picture of one of my favorite cars from I think it's the 2014 Carnival. So this whole street gets filled up with people. I don't know actually how many people come to the Mazatlan Carnival Parade, but it's always packed. Super, super, super packed. So it's great to see the tourists enjoying our own culture too. So I like it a lot. Valeria, can I interrupt you for a second? We have been asked to translate a little bit for the youngest ones. So if you let me just to go back to the first 2 slides, so I'll just give a general overview what you were talking about. Okay, I think there was one picture of the Mazatlan with the 3 islands as well, right? Yeah. Давайте, дітки, дорогенькі, я вам трішки перекладу для менших, щоб вам було трошки цікавіше. Ви бачите фотографії, вони неймовірні фотографії, цікаві, гарні, захоплюючі. Але що саме Валерія вам була розказувала? Те, що в Mazatlanі є 3 маленьких острови. Звичайно, там ніхто не живе, це просто 3 острови. Але ці острови, вони мають дуже багато легенд.
Там навіть, ну, Валерія сказала, що буде можливість, можливо, ми її ще запросимо, щоб вона розказала нам деякі легенди, історії. Там легенди не тільки про інопланетянів, але про ацтеків, про різних історій, які були створювалися про ці 3 острови. Навіть говорять, що ці 3 острови охороняють Месетмен, тому що, як ви знаєте, в Месетлені і взагалі в Америці дуже багато ураганів. Ось, і Мексика завжди потрапляє, особливо Акапулько, тому що Акапулько є відомим містом, тому що там дуже багато ураганів і кожного року його відновлюють. Ось, і вкладається дуже багато грошей в Акапулько. А Месетлен, ну, дякувати Богові, що ні разу не потерпав від ураганів. Тож ми надіємося, що це правда. Ну, там ще є інші легенди, але і інші міста, які нас охороняють в Месетлені. Ось, давайте, next, Валерія. Так, також Валерія вам показала ось такий маленький горб, можна сказати, така маленька горочка у нас знаходиться. Вона недалеко від порту, але це є маяк. Це правильно, Ярослав, на український маяк буде? Так, маяк. Ось, до речі, він найвищий натуральний маяк в світі. Ось, це є натуральний, тобто натуральна гора, і на горі поставлений маяк. Ось, тобто він не був створений людьми, так, він був натуральний горб. Ось, і ви, як бачите, в нас є така доріжка, ось Валерія вам показувала, можна туди заходити. І, до речі, вже 3-4 роки в нас вже є такий туристичне містечко на цьому маяку, де багато туристів приходять, щоб пофотографуватися, тому що є ось такий на схилі місток, він зроблений із стекла. Тому ви, як виходите на нього, досить так страшно спочатку, тому що це стекло, і ви під низом нічого немає, бачите, просто обрив, так, і вода. Ось, але вигляд досить цікавий, досить красивий. Окей, next, Валерія. І, звичайно, Валерія вам трішки розказала більше про узбережжя, яке також рахується найдовшим у Мексиці. І тут на цьому узбережжі завжди проходить карнавал. Пам'ятаєте, ми вже розмовляли про карнавал трішки. Ось, і це місце, де все ж таки знаходиться більш туристичне згуртовання людей. Ось, ну, мабуть, більш так загально я вам трішки розказала. Давайте продовжимо слухати Валерію. Окей, Валерія, you can continue. I was muted. I'm sorry if I'm going too fast. I'm really excited to be here, so I'm sorry. Teacher, I can go to the next one, and when I finish, you can translate if you want. Okay, perfect. Now, I'm gonna talk about another one of my favorites. This is the old Mazatlan. This is the historic part of the city. I live near the old Mazatlan, and I love it. I love it. It's a few blocks away from the popular beach, Olas Altas Beach. Here it is, Olas Altas. Sometimes I say that it looks like the Italian Cinque Terre. I'm just hoping someday it will be as popular as Italy, right? And the neighborhood is filled with restored French style 19th and 20th century buildings. So you can get a look here. They look amazing. They're like old houses, but they're now restored. So people can still live there. And there are many boutiques, hotels, small hotels that look like, I don't know, they were taken out of a history book. They're amazing. And also here's the Plazuela Machado kiosk. Here it is. And this is a small part of the city where you can find
art galleries, small museums, as I said, boutiques, bars, restaurants, and cafes. I love coffee, so I'm really excited about that. Here's a picture of one of Plazuela Machado's restaurants, and you can go ahead. Окей. Отож, також Валерія вам презентувала центр Месетлену. Центр Месетлену вважається історичною такою місцевістю, тому що там знаходяться ще будівлі, які були збудованими французькими, іспанськими окупантами, можна так сказати, тому що ви знаєте, що Мексика була захоплена так, іспанцями, і французами, і навіть німцями. Ось то є багато історичних таких будівель, такого з французького, іспанського стилю. Тобто вони ще є, знаходяться і завжди реставруються. Ось, а також вона вам показала один із найпопулярніших пляжів, який називається Оляс Альтас. Оляс Альтас означає високі хвилі. Високі хвилі. Тут збирається дуже багато молодіжі, так як це є пляж, який знаходиться найближче до центру, тому що вони також можуть йти на Плаза – це буде площа. Пласуела Мачадо – це буде площа, так як в нас площа Незалежності, наприклад, у Києві. Ось, а в Месетлані Пласуела Мачадо, де ви можете багато знайти галерей, музеїв, також бутики, це тобто маленькі такі магазинчики, де ви можете знайти такі традиційні сувеніри. І взагалі дуже багато ресторанів, навіть не тільки з мексиканською їжею, а з інших країн. Навіть Валерія сказала, що їй чимось нагадує, особливо ця велика фотографія з такою горбинкою, різними кольорами з пляжем, нагадує Італію. Ось, тому що є такі дотики італійської їжі, італійські кольори. Ось. Ну, давайте тоді продовжимо. Next, Valeria. Near Plazuela Machado, we can find the Ángela Peralta Theater. I've danced in this stage and I loved it. I also like dancing. I danced my whole life, I think. I thought I was going to be a ballerina, but I didn't. I didn't become one. The Ángela Peralta Theater was built in 1874, and it was first called Teatro Rubio because the architect that created this beautiful place, his last name was Rubio, so it was first called Teatro Rubio, then named after the death of Ángela Peralta, el ruiseñor mexicano. Ángela Peralta, the Mexican hummingbird. She was a famous opera singer that died in this theater, not on the stage, but the theater has a part like a little hotel for the artists, singers, dancers, so they can stay there while giving the shows. So she died there because of the yellow fever on 1894, something like that. So then it was called the Ángela Peralta Theater. It can hold 8,041 people and has a huge stage space. It's like 13 meters, so it's amazing. It's located at the Plazuela Machado, here downtown, in the old Messetman. Отож, Валерія вас також познайомила з театром, досить популярним Месетланіс. Ось, він був збудований в 1874 році, і спершу він був названий як театр Рубіо, але був переіменований
після смерті Ангела Перальта. Ангела Перальта була одною з оперних співачок, одною з найпопулярніших, яка досить часто виступала, співала на сцені у цьому театрі, але так як десь приблизно 1890-х роках була жовта лихоманка, один вірус такий був, і багато людей померло. І Ангела Перальта також захворіла цим вірусом, і вона таки померла в будівлях театру, так як театр не тільки має театр, а також має кімнати, тобто типу готелю, де розташовуються всі ті, хто приїжджають виступати в театрі. Ось вона була в цьому театрі і померла в своїй кімнаті, де вона проживала. Ось також досить цікавий факт, що приблизно 841 людина може знаходитися і дивитися різні шоу, так? Ось, так як я вже вам сказала, мабуть, я повторюся, ми говорили про центр міста, ось, і Пласуеля Мачадо – це є центр міста, це є площа Мачадо, і театр знаходиться на площі, де є центр міста. Також ми називаємо центр Старий Масатлан, Old Масатлан. Ось, тому що, як я вам сказала, будинки досить старі, але вони завжди реставровуються, щоб зберегти ось ці спогади історичні. Окей, Валерія, let's continue. Thank you. This one, I think it's something you didn't imagine I would mention. This is called the Carpa Olivera. It's a pool on the ocean. I want you to see this picture. It's literally a pool that gets filled with ocean water. It's one of the 7 marine pools of the world. This pool was brought here, well, built by a Chilean chef that had a restaurant right here. So he went once to Lisbon, I think it's called. Lisbon. And he saw an ocean pool, a marine pool, and he wanted to build one here. So this pool, this is the deepest part, and here is the part like for the kids. And here has a how is this called? Oh gee, I forgot my English. How's it called? A slide. Slide. And it was built in 1914 as a recreational center. It's located on the popular Olas Altas beach that I love. Here it is, how it looks from the side, from the Olas Altas beach. And as I said, this pool gets filled with ocean water just by the force of the waves. When the waves aren't as high as this, here you can see a lot of rocks all around it. But here, when the waves are super, super high, that's why it's called Olas Altas. Olas Altas means high waves. In this beach, you can also surf. I think it's one of the safest parts of Mazatlan's beach that you can surf because there aren't many rocks just by this pool. The rocks are surrounding the pool. So I think it's a great place that you have to visit because there are not many ports or places in Mexico that have this kind of pool. Окей. Ось, Валерія вам показала, до речі, я б його назвала натуральним басейном. Тобто Карпа Олівера – це є басейн, який знаходиться в океані і заповнюється океанською водою. Ось, він знаходиться на пляжі Оляс Альтас. Тобто Оляс Альтас, пам'ятаєте,
як перекласти на українську? Високі хвилі. Чому називаються високі хвилі? Ось тому що хвилі високі, і цей басейн, він заповнюється завжди хвилями. Хвилі приходять і хвилями завжди заповнюється басейн. Ось, він був збудований також в 1914 році, тобто це вже досить старенький басейн, але досить цікаве місце проводити час, тому що тут навіть є ось такі гірки, як ви бачите на малюночку, і досить багато людей приходять на цей пляж, тобто він є безкоштовним, всі, хто хочуть, можуть заходити в цей пляж, і він є натуральний. Ось, я бачу, що є ручки. Запитання є у Володі і Софії. У вас запитання на англійській чи на українській? Давайте запитаємо Софійку спочатку. Гаразд? Софійка? Я хоч, то басейн просто такий огорожений, а потім просто хвилі туди? Так, хвилі заповнюють басейн. Тобто басейн збудований людьми, так? Ось такий квадрат, можна так сказати, так? І він заповнюється океанською водою. Туди не наливають воду, хвилі самі, вони заповнюють, так, цей басейн. Угу. Я зараз на англійському підготую питання і скажу. Обов'язково, давай. І Володя. А я хотів спитати, чи вода розілється, коли він вже буде занадто повний? Так, вода виливається і заливається. Тобто хвилі, відповідно, вони завжди оновлюють цю воду. Так? Добренько, давайте продовжимо, тому що ви ще зможете, звичайно, якщо є запитання, готуйте, обов'язково запитайте. Софійка, в тебе є запитання про басейн? Давай. Ну, або попередні. Ну, в мене не про басейн, в мене про шкільну освіту. На англійській. Давай тоді в кінці, Так, добре, може в кінці. Добре, давай, тримай і запиши, щоб ти не забула запитання. Гаразд? Окей, let's continue, Valeria. And this is the last one. I put it at the end because it's the newest addition to my Messetman tour. This is the Messetman Aquarium. It opened in 1980. It has recently been remodeled because it's next to a huge lagoon, and they are making it like the new Central Park of Mexico. It's gonna be a botanical park, so you can enjoy being with the animals and also enjoy the nature. It has a sea museum, an auditorium, a botanical garden, a frog area, a crocodile lagoon, an aviary, diving shows, bird and sea lion shows. Here you can see a sea lion kissing a girl, a penguinary, a jellyfish tank, and a stingray pool. So you can find many things here at the aquarium. I like it a lot, but because they actually have programs that help these animals, that save them. Here in Mexico, sadly, people usually buy exotic animals and keep them as pets, and they take them out of their natural habitat. So here in this aquarium, they usually rescue these animals and keep them here safe with with vets and well fed, so they can enjoy the life they get to live at the end. So I think that's it for the aquarium. Окей, гаразд. Ось, ви бачите, до речі, на фотографіях це є акваріум. Акваріум, тобто це є такий музей з різними, можна сказати, такими морськими тваринами,
Також різні тварини, не тільки морські тварини ви можете там знайти. Які саме? Можна знайти місце з різних вид жабів, риб, навіть є лагуна із крокодилами, є також різні птахи, тобто попугаї, різних типів попугаїв. Можете побачити, навіть є такі спеціальні шоу, де попугаї роблять різні такі трюки. Ось. Також можна тут ниряти із акулами, плавати, так, ниряти, плавати з акулою, тобто це і зовсім інше шоу, ви можете побачити шоу і також за плату, не безкоштовно, поплавати із акулами, з дельфінами. Ось, і також є тюлені, до речі, досить красиве шоу з тюленями, тому що в кінці шоу ви маєте можливість отримати поцілунок від оленя. Так як ви бачите на фотографії, в мене, до речі, є одна фотографія моя, треба її десь пошукати. Вже давно я маю такий поцілунок мокрий поцілунок, я його називаю. І досить недавно у нас є пінгвіни. Ось я ще не бачила, я ще не ходила дивитись на пінгвінів, але на цих канікулах, мабуть, поведу свого синочка подивитись на пінгвінів. Ось, також є басейн з різними типами медуз. І такі, я не знаю, камбала, вона, здається, називається, така плоска риба із довгим-довгим хвостом. Боже, як вона називається? Хтось підкаже, як вона називається? Софія, здається, ручку підняла. Знає, так? Да? Софія, кажи. Це скати трішки. Скати, так, скати. Ось. Він також знаходиться неподалік від узбережжя моря. Тобто після акваріуму можете, звичайно, піти собі на узбережжя, на море. Я, до речі, думаю, все сказала. Якщо є запитання про акваріум, давайте, Надія, є запитання. Це розташовано в центрі Мексики? Месетмен? Так. Месетмен знаходиться не в центрі. Центр Мексики рахується так, якби столиця, там, де буде центр. Так? Ну, ми знаходимося на півночі, західному півночі, можна так сказати. Ось. А який там океан, можливо, підскаже дітям, легше зорієнтуватись, на який океан, на Тихий чи на Атлантичний? Тихий, так, тому що Месетмен – це є перлина Тихого океану. Ага. Перлина Тихого. У мене є фотографія Месетмену, я вам трішки пізніше покажу. Так? Я зараз, поки Валерія буде продовжувати, я пошукаю карту, щоб вам потім показати, де саме знаходиться Месетмен, так, де саме ми є. Угу. Софія, ще має питання, бачу. Напевно, підготувала англійською мовою, як обіцяла, так? Так. Я хотіла спитати, where are some animals in Mexico? Where are the animals living in Mexico? Yes. Where are animals living in Mexico? But wild animals or domestic? Wild animals? Дикі, Софія, дикі тварини, які тебе цікавить? Дикі? Amazing, ти казала, здається, чи ні? Так. Неймовірні, якісь дивні, неймовірні тварини, можливо, десь в Мексиці живуть, вірно, Софія, я розумію питання? Так. Valeria, can you help us? What do you think? What are the most amazing animals of Mexico? Where do they live? Mexican animal. We don't have many Mexican species. Those are not so common, but we have one. Let me look up a picture for you. It's called the Choloscuintle. It's like a big dog with no hair, no hair at all, and they're skinny. There's a story
behind the Choloscuintle that we celebrate here in Mexico, Dia de Muertos, the Day of the Dead. We celebrate that as renaissance from the earth, from the earth life to an eternal life. So it's said that the Choloscuintle will open the path for you so you can get to the other side. I'm looking for I a picture. I think I have presented the dog. Remember last class? Yeah, hopefully if Valeria can find, I also have a picture. Last class, I showed you the most popular dogs in Mexico, Chihuahua and Cholo, right? And you can see the dog Cholo in a cartoon, Coco. Історія Коко. Хто Коко. бачив мультик «Історію Коко», там знаходиться оця собака мексиканська, оця неймовірна собака, тому що вона знаходиться тільки в Мексиці. Якщо я не помиляюсь, вона також занесена в Червону книгу, тому що їх не є багато. Ось вона без шерсті, тобто сама шкіра, ось така собака. Ось Валерія нам показує цю собаку. Це є собака Чоля. До речі, Валерія вам також, коли пояснювала про акваріум, вона сказала, що акваріум старається відновити деякі тварини, так як в нас є багато черепах, які також занесені у Червону книгу. Ви знаєте, що черепахи в Південній і Північній Америці готують, тобто їдять, як традиційні їжі в деяких країнах, але, мабуть, через те їх стараються, допомагають їм розплоджуватися так, в акваріуму. Їх, коли яєчко ці вилуплюються, вже маленькі черепашки, є такий досить хороше таке шоу, коли всіх відвідувачів запрошують на якусь там годину, щоб дають їм одну черепашку, і вони випускають черепашку в море. Це досить цікаве таке заняття роблять для дітей і туристів. І Валерія також сказала, що в Мексиці досить нормально тримати диких тварин в домі. Тобто ви можете прийти до когось в Мексиці в гості, вони можуть мати ягуара, наприклад, чи лева, як домашню тварину. Ось, і вони з ними поводяться так, як і з собаками. Так, як ви з собакою гуляєте, ну, звичайно, вони не гуляють по вулицях, в них є звичайне там закрите місце із воротами, парканом, так, можна сказати. Але ось такі тварини. Ящірки можуть бути як домашні тварини, це досить так дивно. Ось, ящірки, ну, це найдивніші такі, найнеймовірніші тварини. Okay, thank you, Valeria. Do you have anything else to share with us today? One second, Володя має можливе запитання, бачу, так ручку махає. Володя, добренько. Валерія, we have one more question. Мультфільм Коко – це не таємниця Коко. Таємниця Коко, це уточнив назву. Мультик, так? Угу, дякую, мабуть, Володя. Помилилися? Дякую, Володя. Дякую, що ти мене виправив. Да, він сказав. Okay, Valeria, let's continue. Sadly, my presentation's over, but I brought you some videos that I'm going to share with you, okay? So you can see other parts of the city, or well, you can see these landmarks, but on motion, okay? Let me share them with you. Okay, we have also one question, Valeria, about a sport. What sport is the most common? You said that you love doing sport. What sport you think is the most common or popular Mazatlan or Mexico?
I also really enjoy swimming. I once went from, it's called El Monumento al Pescador. It's a monument on the boardwalk. I swam from the Monumento al Pescador to the island on the middle of the ocean. Do you remember the 3 islands I show you on the picture? I swam all the way over there. It was, I think, a 2 hours swim. It was 5 kilometers, and it was the first time I swam on the ocean. I took swimming lessons on a regular pool, and then I injured my knee, so I had to take really seriously the swimming now. And then my coach said if I wanted to go, and I went. So I think swimming, running, and cycling are one of the most important ones. And they do a triathlon here every year. So you have to swim, run, and go cycling on the bike. And I don't know, I think it's amazing that we can enjoy also sports here. There's really good food, really good sports, really good places, interesting places that you can go visit. So I think Messetman is amazing. Окей. Я думаю, що мені ця розповідь Валерії нагадує, якщо бачили новий мультик Люка. Хтось бачив Люка? Там, де було таке змагання, коли їм потрібно було бігти дуже швидко, також їхати на велосипеді і плисти. Так? Ось Валерія також займається спортом, і одним із найпопулярніших спортів, звичайно, біля моря. Ті, хто дуже багато людей люблять займатися серфінгом або просто ходити на пляж, плавати. Так? Плавати – це досить популярне, і навіть Валерія поділила історію, що вона одного разу з своїм тренером спробували переплисти із узбережжя. У нас є такий великий пам'ятник, це пам'ятник рибакам. Ось із того місця до 3 островів, які ми показували на початку презентації, ті, які знаходяться в океані. Ось це приблизно 5 кілометрів, і вона пливла 2 години. Протягом 2 годин потрібно плисти, щоб добратися до тих островів. Ось це є пам'ятник, і, до речі, вона зараз показує. Бачите, пам'ятник, з цього пам'ятника і до тих, бачите, 3 маленькі острови. І вона сама пливла з тренером, тобто це є, звичайно, підготовка, просто так не попливеш, тобі треба бути підготовленим, щоб плисти, тому що це 2 години в океані у воді провести. Ось, так, ну, є у нас запитання, чи продовжимо? Let's continue, Valeria, with the activities that you had maybe prepared, yeah? Yeah, here's a picture. The swimming race started from here to this island in the middle. Тобто середній острів від цього пам'ятника до середнього острова вони пливли. Це цікаво. Софія має запитаннячко. Go some trained sport in Mexico. What other sports are popular? Який спорт тебе цікавить, який можна тренуватися, чи саме який вона тренується? Який, крім плавання, ще модний? Okay. Yeah. What other sports besides swimming, running, the ones that you mentioned, that are the most popular in Messetman? In Messetman, right now, I think that would be baseball, isn't it? Baseball is one of the main sports, and right now soccer, because they recently built how is it called? Stadium. A stadium, football soccer stadium. So we're enjoying those sports right now.
Так, великі стадіони у нас є бейсбольний, величезний стадіон і також футбольний стадіон, так як в нас є футбольна команда. Ось трошки ви познайомитеся з Месетленом. Є деякі відео, вам покаже Валерія. Ось так що бейсбол і футбол – один із найпопулярніших спортів. Це є маяк, вигляд маяку, так була? Ось, це є маяк теж, де ви заходите. До речі, багато людей, хто йдуть на маяк, звичайно, беруть з собою якийсь такий пікнікову закуску, тому що це досить довго, щоб вибратися до гори, і можуть мати такий маленький ланч на горі. Ось це стекляний, ось і вигляд з нашого маяка. That's the view you get from El Faro, Мгм. from the new lookout. Вигляд з маяка. Так, стекляний оцей маленький такий місток. That's Olas Altas Beach. And those beautiful sunsets. І захід сонця. Досить красивий в нас захід сонця, завжди небо таке червоненьке, досить красиве захід. Тобто вечором це найромантичніше місце. Вам на узбережжя моря обов'язково потрібно потрапити вечором. Valeria, we have like approximately 10 minutes. Do you think we continue with the toy that I promised today that we'll show how to make Mexican toys so they Yes. can know at least some materials they need to use to create it. Okay, and I think we just have a question before that. Софія, в тебе є запитання? Інше запитання, будь ласка. Дві Софії у нас. Most miss in Mexico. Could you repeat the question? Можеш повторити запитаннячко, будь ласка? What is most miss in Mexico? Мост найбільше що в Мексиці цікавить? Какое самое у Мексики відоме місце? Місце, place. Угу. Okay, the most popular place in Mexico. Valeria, what do you think? What is the most popular place? I think Український. Teacher Lana was mentioning first when I entered the session something about Acapulco. That's the only thing I understood. But I think usually foreigners know like those places where you can go and enjoy the beach or the pyramids and those things. So I would like someday Mazatlan to be one of those. So I could be talking to my international students and I could mention, oh, Mazatlan, you can come whenever you want. So I think Acapulco, Tulum, Cancun, those are the places usually people know about Mexico Yeah, yes, and actually. Mexico City. Yeah, I have been mentioning many times in previous classes about Acapulco and Cancun. Last class we were talking about Cancun. And так, Софійка, я думаю, що ти могла записати собі міста найпопулярніші. Акапулько, Канкун, Тулум. Досить красиві міста відвідати. Але Масатлан найкращий. Окей, Софія Софія Єфименко. Єфименко. I wanted to ask about the level of English in schools. Is it good or not very? Experience level. I think it depends. There are many schools around the city that
are like only language schools. Like where I'm studying, it's also a centro de idiomas, so it's a language center. But on regular public schools, there isn't a good level because teachers have to teach English in Spanish, if that makes sense, because it doesn't make sense to me. I learned English because my mom, I think teacher Lena mentioned that my mom was an English teacher. So she always read to me in English, spoke to me in English. People laughed at her because she was like, "Oh, Valeria, close the door." And I was like 2 and I was closing the door and people laughed at her. But now, look at me. I have a fairly good English, but I think the public system of the schools needs a little change. They have to give us English teachers like a plus, I don't know, more freedom to do things our way because they want things just as if they were Spanish classes or regular classes. But that's not the way of teaching English. I don't think we are going to get far with that. But on private schools, there are better teachers of English and they can make things differently. So you can move things around. Yeah, I would say like better programs. Yeah, they Mhm. put more effort, more strict on the programs, and yeah, they focus only on English. Usually, the private schools are taught in English. Yeah. And I have one more question. Small. What another foreign language do you study in Mexico schools? In Mexican schools? What other languages? Yes. There's a private school that teaches some classes in English and some in French, but you have to go to a language center if you want to learn another languages like German, Chinese, Japanese. I think right now Korean is popping up because of the bands. I think the K-pop bands and English, French, Italian, Spanish. You can learn also. I know a little bit of Italian, a little bit of French, and a little bit of German. So I'm trying. But those are usually the most popular around here. That's true. Okay, so what about if we quickly show the video, okay, of how to make, actually yesterday we were recording the video with my son, how to make кубок балеро. Це є мексиканська іграшка. Тож, давайте подивимося відео, і ви пізніше можете його обов'язково зробити. Так? Давайте я поділюся, так? Це приблизно 2 хвилинки відео. Так, видно відео? Видно. Давайте. Дивимося. Hoy les voy a enseñar cómo hacer un valero con una botella de plástico. Так, вам потрібна бутилка, пластикова бутилка. Декорації. Можете вибирати, які хочете декорації. Ми вибрали кактус, мотузка, клей. Потрібно відрізати задню частину бутилки і зробити одну дірочку у корок, як буде кришечка бутилки. Ось вам покажу. Бачите? Ось таку дирочку потрібно зробити. І мотузочку потрібно запхати в цю дирочку, яку ми зробили у кришечці. Закриваємо нашу половинку бутилочки. Обов'язково потрібно зробити одну дирочку також в кіндері. Ось таку. І мотузку потрібно також
пропхати через дирочку. І такий гудзики потрібно зробити, щоб ця мотузка не витягнулася, так? Тобто бути впевненим, що вона не вилазить звідти. Так, закриваємо яєчко і ось вже готове кубок балеро. Звичайно, потім ви продовжуєте їх декорувати. Так як бачите, у нас декорація кактус такий мексиканський. Можна свою фантазію включити і робити різні декорації. Можна навіть розфарбувати фарбами пластикову бутилочку. Якщо не тримається клей, можна скотчем або степлером. Тобто теж досить легенько прищепити декорації степлером, клеєм або скотчем. Ось наша іграшка балеро готова. Також можна яєчком зробити декорацію. Ось у нас така стрикоза. Чи то метелик, щось там у нас таке. Така декорація. Окей, белюла по-іспанськи. У нас коротка мотузка, але для того, щоб було трішки так, як такий челендж зробити, можна зробити мотузку довшою. Тоді буде набагато важче закинути оце яєчко в оцю таку кубок такий, так, як ви робите з пластикової бутилки. Ось, ми маємо теж з довшою, ви побачите, що це набагато важче. Треба довше помахати цією мотузкою, щоб закинути ось. І можна так грати зі своїми друзями, хто більше закине. Тобто це досить таке хороше заняття. І ви можете продовжувати грати із своїми друзями, з родичами. Тобто, які інструменти вам потрібно. Пластикова бутилка, розрізаємо по половині, робимо дирочку в кришечці і мотузка пропихаємо в мотузку, в кришечку і в кіндер, маленький кіндер, також де ви робите дірочку. Дірочку я зробила, я нагріла, боже, як це буде по-українськи, не хочу сказати, викрутка. Викрутка, так. Викрутка. Викруткою я нагріла її, це обов'язково батькам, можете сказати. Викрутку нагріла на газі, ось, і легенько протиснула на гарячу, тобто пластик зразу сплавився, і була досить така гарна, акуратна дірочка. Досить легко зробити. Самі не робіть, тому що можете помилитися, обов'язково це досить небезпечно. Батькам ви можете сказати, що можна так зробити. Ну, або хтось, може, має інші якісь ідеї, як можна дирочки зробити. Пропихаєте мотузки, і все, іграшка готова. Декорації, можна будь-що робити. Можна акваріум, і рибку буде кіндер застрибувати в такий маленький акваріум. Добре, я думаю, що в нас час закінчився. Я вам потім теж поділюся в відео, якщо... Або ви можете побачити відео, буде також, Ярослав, так, на сайті, щоб ви передивилися. Цього разу у нас там ютубчик трішки блокував, бо один з вчителів показав відео, і ютуб за авторські права вирішив нам профілактику невелику зробити. Да, тому, ну, я тоді збережу, і я поділюся. Я зберегла відео, і я поділюся вам лінком обов'язково. До речі, всі відео, що я роблю, всі уроки, я їх монтую, забираю фотографії, обличчя, фамілії і роблю відео тільки те, що в нас було на уроці, щоб ви могли переглянути, якщо вас це щось цікавить. І поділюся з вами лінками обов'язково. Ну, давайте останнє слово тоді Валерії дамо, якщо є ще якісь запитання, бо ви вже часу немає, Ярослав, вибачаюсь. Valeria, maybe you want to just end with something or finish? Thank you. Thank you for letting me be here. I know I wasn't in the program at first, but thank you. It was amazing. This is an experience I will cherish my whole life. Thank you. Добренько, гаразд тоді. Я думаю, що ми закінчили, до речі, на наступного уроку в нас буде інша гістя. Валерія сьогодні вам сказала, що басейн, оцей, що знаходиться в океані, був збудований одним із одною людиною з Чилі. Чилі, хто знає, знаєте країну Чилі? Також вона в Південній Америці знаходиться. І в нас досить багато людей, які
живуть з Чилі в Мексиці. Тобто в нас є одна людина, яка буде з Чилі і трішки вам розказує, мабуть, про Чилі, про Мексику. І порівняємо, чим відрізняється Чилі від Мексики. Тобто наступного року також підготуйте щось на англійській мові. Так як ви розумієте, ця людина не розмовляє на українській. Ось, Софійка, твоє останнє запитаннячко, і ми, мабуть, будемо закінчувати. У мене не запитання. Будь ласка, говори. I like your lesson. Thank you. How do you say thank you? Thank Дякую, you Софія. in Ukrainian. Софія, how do you say thank you? Як ми кажемо thank you на українській? Спасибо. Спасибі. That's really hard. It is. Or, дякую. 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 Добре, Володя, давай останнє запитаннячко, Володя. Вмикай мікрофончик, Володь. А я хотів сказати, як там. А, ти хотів сказати, як ми говоримо thank you, так? Ні. Як там? Ти хотів запитатися, як там? Як там у Мексиці справи, чи що ти хотів спитати, Володь? Забув, що хотів. Ну нічого, буває. там. Ми побачимося на наступного року. наступний урок, наступного понеділка, в такій же в 6 годині. Будемо вас чекати із новою гостею. Окей? Так що готуйте питання на англійській мові. Рада всіх бачити, бережіть себе і до наступної зустрічі. Па-па! Дякую, пані Світлано, Валерія, thank you too. І всім до побачення. Все, пока.